Катерина Риженко з нами, заступниця виконавчого директора з юридичних питань Transparency International Ukraine. Катерино, вітаю вас. Добрий день, дуже дякую вас за запрошення. Говоримо ж про рейтинг, індекс сприйняття корупції. Україна отримала +3 бали, піднялася. Це означає, що навіть попри повномасштабну війну в нас є якісь зрушення, але чи могли би вони бути більшими? Це, я думаю, дуже доречне питання, але тут маю спочатку сказати, що індекс сприйняття корупції CPI, який щорічно опубліковує Transparency International, він в першу чергу про тренди, про процес, який ми, наприклад, як держава вже проходимо. І, звичайно, в цьому році +3 – це за 2023 рік, +3 бали – це неймовірний показник, враховуючи, в яких умовах ми живемо. Але тут найважливіше те, що протягом останніх 10 років плюс-мінус Україна стабільно показувала зростання в індексі сприйняття корупції. І це, очевидно, відмічаємо не тільки ми, а й наші, наприклад, міжнародні партнери. Тобто там звіт тої ж Європейської комісії, які ми отримали в минулому році, наприкінці минулого року, теж відмічає прогрес України в реформах. І це дуже добре, що попри всі скандали, проблеми, які ми чули в засобах масової інформації, та загалом, які відбувалися в Україні, вони тим не менш відбувалися на фоні продовження реформ, відкриття того ж декларування, ряду гучних справ. Ми маємо 65 вироків Вищого антикорупційного суду лише за минулий рік. І це відмічається, от, наприклад, аналітичними центрами, які фактично складали індекс прийняття корупції. Якщо говорити про прогрес, звичайно, добре, що ми вже на рівні країн кандидатів, наприклад, до Європейського Союзу. А в Молдови більше, Катерино, в Молдови більше. Звичайно, більше в Чорногорії, в Грузії більше. Тим не менш, ми вже долізли, знаєте, до якби країн кандидаток. Звичайно, до країн-членів ЄС треба чуть-чуть постаратися нам ще, тому що найнижчий показник, там, який є, це Угорщина, хоч вони і спускаються або не набирають, але все одно це 42 бали, коли в нас 36. Проте, якщо ми збережемо цю тенденцію, це було би чудово. І це важливо в тому числі для європейської інтеграції, тому що певною мірою рівняються європейські інституції країни для оцінки стану боротьби з корупцією в Україні на цей індекс. Ну і відповідно нам треба теж розуміти, чи ті речі, ті реформи, які відбуваються або не відбуваються, впливають на те, як бачать нас бізнес, експертні, аналітичні установи, наші міжнародні партнери, як вони оцінюють, що в Україні, чи є прогрес з реформами, чи ні. А створення антикорупційної екосистеми, що вдалося, а над чим ще треба працювати? Ви знаєте, ми вже багато, мабуть, зробили і говоримо багато про антикорупційні органи, антикорупційну екосистему. І, слава Богу, на мій погляд, вже базові речі, вони не тільки зроблені, але й певною мірою стабілізувалися. Останнє, що треба було зробити, про що багато говорили, як експерти, так і міжнародні партнери, це було вирішити питання повернення електронного декларування, ну тому що інакше той же Національне агентство запобігання корупції більш чи своїх функціоналу не може виконувати. Це було питання більшої незалежності спеціалізованої антикорупційної прокуратури, щоб вони все-таки мали можливість як процесуально бути більш незалежними від Офісу Генерального прокурора, наприклад, так і організаційно. Це теж було досягнуто в минулому році, не без певного тиску зі сторони європейських партнерів, тим не менш. Це однозначно позитивні речі, які давно хотіли би зробити, але все ніяк не могли знайти ресурсів і політичної волі. Якщо говорити про те, що однозначно нам треба ще в наступному році адресувати, це певні моменти, я б сказала, можливо, більш точкові, які впливають на роботу антикорупційної екосистеми, тобто проблеми, наприклад, з кримінально-процесуальним кодексом. В нас є недовиправлені правки Лозового, про які багато говорили в минулому році. В нас є ряд інших моментів, які, можливо, точкові і поодиноко не глобально впливають на ситуацію, але тим не менш ці суперечності в кримінально-процесуальному кодексі, вони впливають на результати кримінальних розслідувань. В нас треба набрати велику кількість співробітників нових, як в НАБУ,
це 100 людей, як мінімум, на цей рік, прокурорів САП, нові судді Вищий антикорупційний суд будуть добиратися. Ну і, звичайно, ми, наприклад, виділяємо в Transparency International України як одну з важливих реформ – це почати дивитися на реформу судово-експертної служби, так звані судові експертизи. Це теж дуже важливо для розслідування взагалі і топ-корупційних справ, зокрема. Ну і давно пора повернутися до питання АРМИ. Багато хто її згадує останнім часом і в розрізі російських активів, і корупціонерів активів. Тим не менш, ми так і не переписали правила конкурсу, вона так і не проходила аудит. Є багато питань до роботи АРМИ зараз, і я думаю, що відкладати вже більше це не можна. А я пам'ятаю, ми колись з Ярославом Желізняком говорили, він сказав, що навіть не знає, де гірше, в АРМІ чи в БЕБІ. І якщо за БЕБ уже взялися, може за АРМУ візьмуться? Дуже сподіваюсь, тому що БЕБ якось отримав частину своєї уваги. Я сподіваюся, що до АРМИ увага дійде. Ну, тому що БЕБ зрозуміло важливість, а АРМА наповнює потенційно, може наповнювати нам бюджет. А гроші нам в країні зараз, ну, вкрай необхідні. І це якраз той орган, та інституція, якщо вона працює, ну, хоча б на, не знаю, там, 70-80%, вона безпосередньо буде впливати на гроші, які будуть потрапляти і в якому розмірі в наш державний бюджет. Тому переоцінити роль ефективної АРМИ тут важко. А досвід інших країн, які були їх показники при вступі до ЄС, коли вони вже були членами ЄС? Ну, я розумію, що Данія з 90 пунктами, ну, ще нам, якби, років 20. Це йти в кращому випадку. Але є ж середній там показник. Да, звичайно, в нас є, ну, по-перше, є країни-члени. І тут теж треба розуміти, що багато країн в членстві лишається задовго. Дуже було би добре Україні уникнути десятиліть перебування в статусі членів. І от якраз показник того, що ми нарешті добралися до середини, скажімо так, списку країн-членів по показниках в індексі сприйняття корупції. Проте в дійсності ми от якраз зараз десь на середині, тому що найбільший показник серед країн-членів – Грузії, але вони втрачають кандидати. Почекайте, країни-кандидати. Ой, вибачаюся, так, заговорили вже. То хотіли би, звісно, але ще рано, Катерино, ще рано. От тому тут, наприклад, Грузія має зараз 53 бали, але дуже сильно втрачає вже останні декілька років і в позиціях, і в балах. Ми ж навпаки набираємо. Тому тут, ну, до 53 з 36 наявних нам ще трошки йти. Ми зараз серед кандидатів посередині. Якщо говорити про країн, звичайно, членів, то тут дуже великий... Ми навіть не долізли до нижчої відмітки серед країн-членів Європейського Союзу. Ну, а якщо говорити про максимум, то, звичайно, Фінляндія, Данія, Норвегія – це 80 плюс 90 із 100. Я боюся припускати, скільки років... Може, вони народжуються такими? Може, в нас в ДНК якась проблема? Але я сподіваюся, що певний поступ дасть нам можливість долізти хоч за пару років до стану країн-кандидаток. Я думаю, це був би гарний момент, щоб використовувати це в переговорному процесі. Тому що ми б тоді могли говорити, що дивіться, по визнаному вам методології, бо методологія індексу сприйняття корупції визнана Європейським Союзом, ви вже фактично нас оцінюєте на своєму рівні, тому давайте розмови про вселенську зраду з боротьбою з корупцією в Україні якось конкретизовувати і розуміти, що все-таки не так все в нас погано в порівнянні з вами ж. А, ну і плюс це зразу нівеляція оцього російського наративу, що ой, Україна fail state, одні там корупціонери, корупціонерам поганяють, яким дуже часто вони спекулюють. Будемо сподіватися, є над чим працювати. Дякую дуже, Катерино. Катерина Риженко була з нами, заступниця виконавчого директора із юридичних питань Transparency International Ukraine. І говорили ми про індекс сприйняття корупції, де Україна за рік піднялася на плюс 3 бали. У нас 36, а от у Данії 90. Є над чим працювати.